Так, і тепер проводимо тест цих двох лічильників. Під'єднаю тільки один анод, шостий катод. Так, щоб вам видно було. Так, от тест на альфа проведемо. Папірчиком закриваю. От у нас фіксується гамма. Півтора імпульса в секунду. Два. Тепер папірчик забираю. А, стоп, а де в нас цей анод, який саме підключений? Ось цей. Ага. От у нас альфа фіксується. 235 альфа частинок в секунду фіксується. Відношу на сантиметр і вже, як бачите, нема реакції, бо альфа не може пролетіти в повітрі, вона дуже важка. От. Можна перекрити її кусочком паперу. Ось так, дивіться, перекриваю. Так, де це в нас анод? Бо тільки один під'єднаний анод посередині. От я перекрив папером. Бачите, обнулю. Тільки гамма зараз фіксується. Дивіться, забираю папірчик. Зразу полетіла альфа. Бачите, яка реакція. От знов перекриваю папером. Оп. Перекрив. Всі альфа-частинки перекрились. Покази падають. От відкриваю. Альфу. Ось так. Ось така чутливість до альфи. Супер. Тепер до бети. Чутливість, ну, вона за метр навіть бачить. От. От бета. Це чудово реагує. На гамму ви бачили, як реагує через папір. Наступний. Це ось цей у нас. От він з буквочкою А. Ой, закрутив. Так, 90-й рік, 9-й місяць випуску. Новесенький, ідеальний зі зберігання. От. От слюна. Тепер наступний. Наступний у нас ось такий. 87 рік, 12 місяць. Ромбик. Так. Також зі всіх сторін показує новенький, ідеальний. Оце люна. Тестуємо його. Так само. Один тільки анод під'єднаю. От шостий. Катод. Тестуємо. На альфа. От. Так, ми йдемо до цього анод. От він. На нього ще попасти треба, бо не всі 10 підключення, а тільки один. От анод. От перекриваю папірчиком. Зараз фіксується тільки гамма. Папір забираю. От альфа пішла. Так, я ще попасти не можу на той анод чітко, де він там. Ну от. От альфа зараз фіксується і зараз її перекрию папером. Оп. Перекрив. По звуку чути. Відкриваю. Відношу на сантиметр. От. Вся альфа зникла. Підношу. Плотно. От
більше сотні альфа-частинок в секунду. Це тільки від одного аноду. Якщо підключити 10 анодів, буде 1000 альфа-частинок кожну секунду фіксувати. Це тільки один анод. Так, є. Перевірю. Показав. Так, далі. Трубки C22G. Під'єднуємо. Для... Так, ось так. Видно, видно. І дивимося на реакцію. От, підношу. Чудова реакція. Ось, секретив. От, через природній фон. Давайте почекаємо, як природній фон набирає, реагує, подивимося. От природній фон зараз. Джерела я забрав. Ось так працює при природньому фоні. Все супер. Тепер підношу джерело. І замираю. Так, і от далі природній фон. Тепер наступна, так само. От почекаємо зараз природній фон, хай поміряю, покажу. А далі... Підношу джерело і замираю. Підношу, замираю. Все чудово. Працює. Так. Перевірю, все супер, покажу їх зі всіх сторін, ідеальні, чудові, перша, друга, перший. Так, це 90-й рік. Другий. І третій. Так, ну все зняв, все протестував, все показав. Всім до нових зустрічей.